Двоє українських прикордонників зникли напередодні в Сумській області. Як повідомила Держприкордонслужба, два офіцери патрулювали тамтешню ділянку кордону, аж раптом зв'язок із ними зник. Згодом вони знайшлися на території Росії. Це офіцери, військовослужбовці, представники керівної ланки відділу. Власне кажучи, за яких обставин вони опинилися, якщо це дійсно так, на території Російської Федерації, будемо вивчати більш детально вже спільно з іншими правоохоронними органами. До цієї роботи підключилася і прокуратура Сум, які також порушили кримінальну справу. За словами Олега Слободяна, на усний запит прикордонна служба Росії підтвердила, що українських прикордонників затримано. Сьогодні має відбутися суд. Тоді й стане відомо, чи передадуть офіцерів українській стороні.